Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо згорання палива. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до ручного пальника. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни. Візьми ручний пальник, увімкни його та піднеси до пальника із газом. Вітаю! Ти завершив експеримент. Ти спостерігав за процесом горіння, під час якого відбувається окиснення палива з виділенням теплоти та світла. Під час горіння горючої речовини виділяються атоми вуглецю і сполучаються з киснем, що є у повітрі. Утворюється вуглекислий газ. Реакція супроводжується виділенням енергії.